У залі людно та гамірно. Серед гостей – фанати гурту і ті, хто заледве встиг познайомитись із творчістю «Пурпур». Ми жодного разу не чули їх вживу. Дуже хочеться послухати. Мені подобається, чисто інтуїтивно. Дуже концептуально, філософськи. Стиль не типовий для нашої української музики. Коли був відбір на Євробачення, вона мені дуже сподобалася, я навіть голосувала за неї. Ой, така музика легка, дуже гарна. І ось на сцені з'являється вона – легка, ніжна, витончена та космічна – солістка гурту Ната Сміріна. Відомим широкому загалу гурт став після національного відбору на пісенному конкурсі Євробачення. Я совершенно не ожидала, що ми вийдемо в фінал. Звісно, може бути, мені там десь на задворках моєго сознання дуже хотілося, щоб це як-то вийшло. Тому що я розуміла, що піар, центральний канал. Для нас це дуже позитивний досвід. Мені здається, що своїм приміром ми показали другим хорошим групам, які теж думали, що типу, не формат, що тут взагалі соваться не стоїть. Тому що подадуться всі, хто такі в прошлому році подумали, та ні, зачем нам це? Ну, як і ми, собственно, думали. Тільки ми подали заявку, а її не подавали. Та певне, мало хто знає, перш ніж прогриміти на всю країну, гурт встиг відзначити своє 8-ліття. «Пурпур» ще в далекому 2008-му заснували Ната Сміріна та гітарист Євген Жибко. Тоді вони просто завантажили в інтернет-мережу своє перше відео на пісню «Cosmic Girl». Згодом дует перетворився в тріо, поповнившись ще Станіславом Кононовим. І почав виступати на різноманітних музичних фестивалях. Та всеукраїнського визнання їм довелось чекати роками. 8 років ми бились. І це не значить, що ми нічого не робили ці 8 років. Ми пахали і дуже усердно. Просто у нас не було ні на телевіденні, ні на центральних каких-то радіостанціях. Нас до сих пор там немає. Тому що ми не формат. Потому что мы не нужны, за нас никто не заплатит денег, мы за себя заплатить не можем. Сделать такой продукт, который будет пластмассовой конфетой и разноцветный, и отвечать стандартам М1, мы тоже не можем. Ну, правда, мы не можем. Я бы даже, может быть, и хотела бы, но я не могу так договориться с совестью, чтобы взять это и выпустить. Та все ж вокалістка гурту Ната Сміріна таки полонила серця українців своїм надзвичайно ніжним та мелодійним голосом, а ще незвичайними космічно-фантастичними образами, які, як зізналась, вигадує та створює сама. Частично сама шью, частично сама нарисую. Ну, то я просто не професіональний швей, тому я не все можу пошити, що придумала. Музика, яку грають «Пурпур», дуже еклектична. В репертуарі здебільшого англомовні пісні, авторкою яких є сама Ната Сміріна. Красною такою ниточкою йде акустична гітара у нас через все, тому що все-таки це от то, на чому лучше всього грається душа Євгенія. Голос, естественно, он максимально такой живой, то есть мы не сильно приветствуем много обработки на голосе. Мы называем сейчас это инди-электропоп или электро-инди-поп. Что такое? Много молодежи приходит к нам. Значит, что-то мы делаем более-менее актуальное. Но при этом мне очень нравится, когда вот взрослые люди, такие уже, ну, они же мудрые, пожили, сидят и кивают. Після Хмельницького гурт «Пурпур» продовжить свій тур містами України. Наступними потрапити на це атмосферне музично-мистецьке дійство пощастить жителям Тернополя та Рівного. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.